Нам потрібні ліки. Зараз уже на сході холодно, вечорами, і наші хлопці простужуються. Нам потрібні противірусні, нам потрібні протизапальні, нам потрібні каплі в ніс, каплі очні, вітаміни для тих людей, які перебувають уже довго там. Тому, будь ласка, хто може, хто має бажання і ще допомогти нашим хлопцям, 135-й кабінет, медичний координаційний центр, головна 109, Ватутіна 11. Приходьте, приносьте, і ми передамо ці ліки, тому що наші хлопці дійсно їх потребують.